Потреба в підрахунку пасажиропотоку та оптимізації маршрутів, що пролягають містом, існує вже не перший рік. Аби вирішити це питання, Агенція розвитку Миколаєва оголосила конкурс на транспортну модель. Його виграла компанія «А+С Україна». Ця фірма вже працювала в нашій столиці, де її спеціалісти розробили два автобусних маршрути. Проект в Николаеве для нас очень важен, так как это новый тип документа, план устойчивой городской мобильности, новый для Украины. Для Европы это типичный документ, который есть у любого европейского города. И нам важно разработать этот документ настолько хорошо, чтобы не только Николаев получил преимущество, которое дает план устойчивой городской мобильности, но и все другие города Украины. Під час роботи в Києві ця компанія провела соціологічне опитування у великих містах України. Респонденти оцінювали роботу транспорту, якість послуг та доступність за 5-бальною шкалою. За такими критеріями, як робота транспортної системи, наше місто посідає 17-те місце, а за доступністю – останнє – 22-ге. Основная предпосылка к этого проекта, созданию этого проекта – это неудовлетворенность жителей Николаева транспортной системой и вообще тем, как люди передвигаются по городу. На слайде вы можете видеть результаты данных социологического исследования. Перед презентацією координатори проекту спробували зібрати попередні дані і на собі випробувати поїздку миколаївським транспортом. Мы изучаем то, что город, какие документы город имеет сейчас в плане развития транспорта и, конечно же, личное ощущение от общественного транспорта. Мы с коллегами поездили на общественном транспорте в Николаеве. Ну, в принципе, любой николаевец, я думаю, сможет понять, какие ощущения мы от этого получили. Сам общественный транспорт сложно назвать, как скажем, мягко оптимальным. Есть явно потенциал для изменений как и в подвижном составе, так и в самих маршрутах. На презентацію майбутнього плану сталої міської мобільності запросили депутатів, активістів та небайдужих до міських проблем миколаївців. Кожен прийшов зі своїми сподіваннями. Нас дуже цікавить, як взагалі в подальшому буде розвиватися вся транспортна система нашого міста. І багато питань по безпечності іменно маломобільних груп населення, так як ці питання вже багато років не вирішувалися. Тобто мені цікаво, взагалі будуть ли учтені зараз, просмотрівши цю презентацію, ознайомитися, що учли із наших рекомендацій, а що ні. Подібні зустрічі координатори проекту планують організовувати щомісяця, щоб громадськість бачила всі етапи роботи над планом сталої міської мобільності. Готовий документ обіцяють представити до кінця 2018 року. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.